9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Після падіння на Рівненщині військовий вертоліт Мі-8 загорівся. Про це повідомили прес-службі ДСНС України. Загасили авіасудно близько першої ночі. Військовий вертоліт, нагадаю, зазнав аварії напередодні пізно ввечері під час навчально-тренувального польоту. За попередню інформацію, загинули 4 члени екіпажу разом з командиром 16-ї окремої бригади армійської авіації. Про це нам розповів прес-секретар командування сухопутних військ ЗСУ Іван Арефєв. Наразі, як вдалося дізнатися нашій кореспонденції, знайшли вже 3 тіла. Вертоліт упав біля села Сестрятин у Радивилівському районі. На місці катастрофи працюють рятувальники і правоохоронці. Також для з'ясування обставин туди виїхала комісія від Міноборони, Генштабу, командування сухопутних військ. Збройні формування Російської Федерації 19 разів порушили режим припинення вогню на Донбасі. З них 5 разів із застосуванням заборонених Мінськими угодами артилерійських систем. Ворог також гатив по українських захисниках з озброєння бойових машин піхоти, протитанкових ракетних комплексів, зенітних установок, гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Минулося без втрат серед військовослужбовців об'єднаних сил. За даними розвідки, 3 окупантів було знищено, ще одного поранено. Від початку цієї доби обстрілів з боку противника не зафіксовано. Останніми днями на більшості ділянок фронту між Донецьком і Маріуполем ворог кидає в бій потужну артилерію. Під вогнем не лише позиції армійців, дістається місцевим жителям. Про наслідки ворожих обстрілів – Руслан Сміщук. Фронтова Мар'їнка. За цими териконами та поблизу них – укріплення бойовиків. Звідси вони постійно атакують українські позиції. Здебільшого прострілюють їх здалеку. Проте іноді поводяться інакше. Ну, підходять навіть близько сюди, з цієї сторони. Тут недалеко, переходять через річку. Тут завали у нас з цієї сторони. Завалені зараз плюс зеленка. Бійці розповідають, ворожий вогонь ігнорують до тих пір, поки він не стає по-справжньому небезпечним. Якщо починає, то есть, ну, давить, как бы на нас плотно стріляє, чим більше, то есть, ми докладуємо, нам підтверджують добро, що да, можна відкрити вогонь там в ответ, то есть, в умеренных там, як говориться, целях, там, более сильно. Ну, то есть, в зависимости все от хода действий идет. Если они, конечно, сильно наглеют, либо подходят, тогда да, огонь открывается по-любому. Іноді російські найманці обстрілюють і мирні квартали Мар'їнки та Красногорівки. Чим ближче до Маріуполя, тим частіше місцеві мешканці стають жертвами ворожих атак. Це селище Чермалик, як і багато інших, воно розташоване на березі Кальміусу. Річка виявилася кордоном між бойовиками та українськими солдатами. Вороги через Кальміус стріляють постійно. Ближче к річці хуже. Ми на другому краю села живемо. Нам слышно, але к нам не долітає хоч. А так-то слышно, і буває, що і дом дрожить. Стіни отак ходуном ходять. Тут недавно в спальню пуля прилетіла, але слава Богу, що не наскрізь, тільки розбило переднє вікно і все. Навіть коли знімалися ці кадри, десь біля Кальміусу періодично лунали вибухи. Особливо вночі страшно, буває, що боїмося навіть на роботу їдемо і боїмося вийти на автобус іти. Тому що, ну, всяке буває, нам уходити нікуди. Та у кого є, може, гроші, щоб поїхати десь купити собі квартиру, или... а у нас нікуди йти. Тому ми живемо так. Ну, це ще, це далеко. А от було пару днів назад, то ми всю ночь танцювали, дом труситься. Під Маріуполем було особливо гаряче. Як повідомляють у штабі ООС, противник застосував проти армійців потужні гаубиці калібру 152 міліметри. Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Іван Шеремет. Новини, телеканал «Інтер». Сьогодні до України прибудуть керівники МЗС Німеччини, Франції, Польщі та Швеції. Про це «Інтерфаксу» заявив очільник українського міністерства Павло Клімкін. Заплановані зустрічі голів МЗС в українському зовнішньополітичному відомстві, а також з президентом Володимиром Зеленським. Основна мета візитів – засвідчити постійну європейську підтримку Україні. Київську дитячу лікарню номер 7 не чіпатимуть. Таке рішення ухвалили в КМДА після протестів батьків. Вони вийшли під стіни мерії через повідомлення на сайті міської адміністрації, що лікарню реорганізують, а нефрологічне відділення закриють. Люди кажуть, в Україні це єдиний заклад, де лікують дітей з рідкісними захворюваннями нирок. У мерії вирішили проєкт про реорганізацію відкликати. Нова робоча група спільно з громадськістю мають знайти компромісне рішення. Даний проєкт рішення призупиняє погодження
І створюється робоча група, яка буде напрацьовувати структуру закладу і штатні посади. Для того, щоб всі люди розуміли, що не планувалося і не планується жодних скорочень штатних одиниць чи відділів, і що все буде працювати так, як і працювало. Одна дитина досі залишається в лікарні після ДТП на Дніпропетровщині. Там, нагадаю, автобус зі школярами врізався у фуру. Постраждали 16 дітей. Подробиці цієї аварії розкажуть наші кореспонденти. До Дніпропетровської обласної дитячої лікарні швидкі одна за одною підвозили полтавських школярів. Мікроавтобус, в якому діти поверталися з екскурсії по Запоріжжю, в'їхав у вантажівку. Від удару передню частину кузова зім'яло, лобове скло розтрощене. Медики кажуть, постраждали усі 16 учнів. У них діагностували струс мозку, забої, у трьох переломи стопи, ключиці та руки. 15 чоловік, родственники забрали, родители забрали дітей. Состояние їх дозволяло осуществлять транспортировку без спеціалізованої медичної допомоги. У лікарні залишається Данило. Хлопець постраждав найбільше. У нього перелом руки та забої голови. Каже, із Запоріжжя вирушили близько 16-ї. Водій їхав до 100 кілометрів на годину, інколи швидше. Аварія сталася десь о 17-й, коли мікроавтобус пробував обігнати фуру. Я сидів біля водителя і я побачив фуру перед собою. Ми хотіли її обганяти, а фура поїхала теж наліво. Ми врізалися і я втратив свідомість. Біля хлопчика у лікарні мати. Вона не розуміє, чому класний керівник, який супроводжував дітей, дозволив їм сісти біля водія. Діти повинні сидіти тільки взаді, вони повинні бути пристегнуті. Це всі правила безпечності. Я говорю, не пускайте своїх дітей у такі екскурсії непонятні, які приводять до таким послідствам. Незрозуміло, чи мав перевізник ліцензію на транспортування дітей. Класний керівник документа не бачила. Ні, її дивились батьки, які організовували екскурсію. Чи мав водій усі дозвільні документи, перевіряє поліція. Наразі встановлено, що він є приватним підприємцем, має ліцензію на перевезення пасажирів. Алкоголю в крові шофера не виявили. Було порушена дистанція. І в результаті цього і відбулося зіткнення автомобілю «Мерседес» за автомобілем «ДАФ». Всі деталі будуть встановлені вже в ході досудового розслідування. За фактом аварії у поліції відкрили кримінальне провадження. Водієві автобуса загрожує штраф або обмеження волі до 3 років. Олена Мадалюк, Іван Біленко. Новини телеканал «Інтер», Дніпро. Перекриті дороги та заблокований рух. Мешканці сіл на Черкащині вийшли на масовий страйк. Обурені тим, що місцевий геокадастр не віддає людям землю, яка належить їм за всіма документами. Подробиці цього конфлікту з'ясовував Богдан Вербицький. 210-й кілометр траси Київ-Одеса. Близько 300 людей перекрили дорогу, вимагають роздати їм близько 4000 гектарів землі. Це підприємство в селі Родниківка та підприємство в селі Ягубець. Пройдена вся процедура приватизації фондом державного майна. Проведена предприватизаційна підготовка, проведено приватизацію підприємств. Однак бракує остаточного рішення Держгеокадастру Черкаської області. На нього чекали понад 2 роки. Однак в установі людям весь час відмовляли. Чим пояснює? Нема землі, прийшло з Черкас, немає, вам відмовили. Не отримав своїх законних 2 гектарів землі Сергій, ветеран бойових дій на Донбасі. Воював за незалежність України 2 роки. Коли подав документи, вони узнали, що ця земля вже не в оренді, вони її виставляють на аукціон. Аукціон віддають, не дивлячись, що вона була зарезервована за учасниками бойових дій. Зрештою, люди звернулися до суду. Справу слухали у 3 інстанціях. Остаточне рішення ухвалив Верховний суд. Втім, вердикт Феміди в Держгеокадастрі виконувати відмовилися. Головне управління Держгеокадастру в Черкаській області в особі її керівника Залоги Олі Володимирівни не виконує законне рішення Верховного суду України. На протест приїхали представники геокадастру. Переконують, люди не мають права на землю. Має право на це працівники державного підприємства. Ними було приховано той факт, що державного підприємства на момент отримання дозволу вже не існувало. І у всьому звинувачують місцевий центр надання адмінпослуг. Станом на сьогодні проект землеустрою до головного управління не надходив. Це є адміністративна послуга, яка надається через центр надання адміністративних послуг. Переконати протестувальників працівникам геокадастру не вдалося. Ти брехала в суді людям. Акція протесту проходила під пильним наглядом поліції.
Встановлені регулювальники, які будуть безпосередньо регулювати дорожній рух. Для водіїв, звичайно, що будь-які затруднення і затори в русі – це є незручностями. Блокували дорогу активісти протягом години. Також підписали спеціальний лист до президента з вимогою втрутитися в ситуацію. Із Черкаської області Богдан Вербицький, Богдан Саврудський. Новини, телеканал «Інтер». Він не має вчених ступенів, не закінчував профільних вишів і навіть не розмовляє, але вже майже півроку працює з дітьми. На заняття з ним поспішають і не бояться незадовільних оцінок. Усе це про чотирилапого педагога з Херсона. З незвичним вчителем познайомилися і наші кореспонденти. Зранку обов'язкова прогулянка, потім заняття з тренером, а по обіді – уроки в бібліотеці. Кіміко Такара поспішає до тих, хто на неї чекає та потребує допомоги. Кілька разів на місяць до Херсонської наукової бібліотеки приходять найменші відвідувачі, аби лише посидіти за книжкою разом з улюбленим собакою. Тут опановують не лише навички читання, і передусім спілкування. Читають і для дітей з особливими потребами. Це зустрічі, які відбуваються протягом 5 або 15 хвилин, під час яких діти можуть почитати Кіміко, потім контактувати з нею, спілкуватися, гладити. Це релакс-зона, де є м'який килим, м'якота. Діти можуть сидіти на диванчиках або лягати з собакою. У Маші затримка в розвитку. Її мати розповідає, за кілька місяців участі в проєкті «Кіміко та Кара читаємо разом» дівчинка стала спокійнішою. Почала цікавитись своєю пухнастою наставницею та залюбки йде на контакт. У нее там поражение мозга в определенной зоне, которая отвечает за понимание речи. И я думала, что через чтение мы как раз сможем, ну, как бы, вот этот вот разрыв понимания речи достигнуть. А Азамат завдяки проекту перестав боятися тварин, а ще взявся писати вірші. Кіміко – мой лучший друг. Как познакомились мы вдруг, я собак боялся раньше и не подходил к ним даже. Таких підопічних у Кіміко десятки. Її господарка Марина розповідає, кілька років тому жінка купила собі домашнього улюбленця і зрозуміла, тварина здатна на більше, ніж просто тішити господарів та отримувати нагороди на виставках. Спершу Марина сама вивчала спеціалізовану літературу. Далі знайшла однодумців. Кіміко пройшла спеціальне навчання. Спеціалісти, які приймали экзамены. Это специалисты были из Литвы. Они порекомендовали нам заняться именно чтением собаки. Почему чтение? Кіміко является высокоинтеллектуальной собакой. Вона обладає терпінням, спокійствием. Організатор проєкту мріє знайти ентузіастів, які б допомогли науково підтвердити ефективність такого читання з собакою. І тоді запровадити такі зустрічі по всій країні, щоб кожен, хто потребує допомоги, зміг її отримати. Катерина Персицька, Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини, телеканал «Інтер», Херсон. Не вдалося домовитися. Парламент Ізраїлю проголосував за саморозпуск. Беньямін Нетаньяху, який у п'яте став прем'єр-міністром, не зміг сформувати урядову коаліцію. Уперше в історії країни. Каменем спотикання став Агвідор Ліберман, уродженець Молдови та лідер партії «Наш дім Ізраїль», за яку здебільшого голосують вихідці з країн колишнього СРСР. Нетаньяху звинуватив Лібермана в тому, що він навмисно не схотів утворювати з ним коаліцію, щоб отримати більше крісел на майбутніх позачергових виборах. Вони призначені на 17 вересня. У Будапешті затонув прогулянковий катер. Щонайменше 7 людей загинули. І ще 16 досі шукають. За попередніми даними, у човен, коли він стояв на якорі навпроти будівлі угорського парламенту, врізалося інше судно. Після зіткнення катер перекинувся. Серед постраждалих здебільшого туристи з Південної Кореї. Нові подробиці скандалу з віце-прем'єром Австрії. Дівчина, яка називалася племінницею російського олігарха, виявилася студенткою з Боснії. Це з'ясувало австрійське видання «Кроненцайтунг». Йдеться про кадри 2017-го з Либіци, на яких тодішній австрійський віце-прем'єр Ганс Крістіан Штрахе. За інформацією журналістів, за участь у створенні відео, підставній племінниці російського олігарха платили близько 7 тисяч євро на добу. На зустрічі зі Штрахе вона обговорювала фінансування з боку Росії перед виборами до австрійського парламенту. Відео оприлюднили 2 тижні тому. Після цього віце-прем'єр подав у відставку, в Австрії розвалилася керівна коаліція, а Національна рада країни оголосила вотум недовіри канцлеру Себастьянові Курцу.
Засновник Вікілікс Джуліан Ассанж потрапив до тюремної лікарні. За словами представників Ассанжа, його стан значно погіршився. Упродовж останніх тижнів він дуже схуд. Проблеми зі здоров'ям пояснюють поганими умовами життя у посольстві Еквадору, де Ассанж переховувався останні 7 років. Нагадаю, австралійця заарештували 11 квітня в Лондоні за запитом США, де його звинувачують у публікуванні секретних документів Держдепу. Ассанжеві загрожує до 175 років за ґратами. Бурхливі гулянки без похмілля. Таке обіцяє остання розробка британських науковців. Вони знайшли заміну алкоголю, що не викликає ранкового головного болю та хвороб печінки. Як пити все, і щоб за те нічого не було, знає Ірина Іванова. У цих крихітних пляшечках – речовина алкарель. Вона розслабляє, дарує відчуття щастя та соціального єднання. Одним словом, впливає на мозок як алкоголь, але не викликає похмілля. Принаймні так переконує її розробник – професор Девід Натт. Він роками лікував пацієнтів залежністю від спиртного, тож врешті винайшов синтетичну речовину алкарель. Ми дослідили, як алкоголь впливає на психіку, і пошукали замінники, які діють на ті самі частини мозку, де алкоголь чинить позитивний ефект і не шкодить ділянкам, на які впливає негативно. На розробку пішло 8 років. Тепер винахідник хоче, щоб речовину класифікували як харчову добавку. Так, професор Натт зможе співпрацювати з виробниками напоїв і створювати алкарель-продукти. Ось таку одну дозу додаєш до коктейлю, і ти щасливий, і ніякого похмілля. Добавку не проти протестувати лондонські бари. Можна було б спробувати. Цікаво, що воно таке. Якщо усе безпечно, добре смакує, не загрожує похміллям, не шкодить печінці й організму загалом, то, може, це й непогана штука. У самій лише Англії 600 тисяч залежних від алкоголю. Жоден замінник не здатен допомогти цим людям, упевнені в благодійній організації, що бореться з негативними соціальними наслідками вживання спиртних напоїв. Звучить спокусливо, але насправді це лише незаконна психотропна речовина, це наркотик. З алкоголем усе не так просто. Негативні наслідки нікуди не зникнуть. Сумніваюся, що люди відмовляться від тисячолітньої звички вживати спиртне лише тому, що на ринку з'явилася якась новинка. У розробника професора Натта інший погляд на цю проблему. Ми можемо суттєво зменшити шкідливий вплив алкоголю, який після куріння є другою найпоширенішою у світі причиною передчасної смерті. Ми не змушуємо людей вживати алкарель. Ми лише хочемо запропонувати їм безпечну для здоров'я альтернативу. Поки тривають дебати, розробники готуються до суворого випробування новинки на людях. За наявності хороших інвестицій і підтримки з боку виробників напоїв, продукти з умістом алкарелю можуть з'явитися на ринку через кілька років. Тоді професор Натт дізнається, чи змогла справа всього його життя зламати кількатисячолітню залежність людства від алкоголю. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. А ще у Великій Британії збирають музей вуличного мистецтва. Зокрема, у місто Порт-Толбот за допомогою важкої техніки доправили перший експонат – мурал художника Бенксі. Раніше робота прикрашала приватний гараж. Згодом її викупив колекціонер за шестизначну суму і вирішив зробити частиною вуличної галереї. На муралі зображений хлопчик, котрий нібито ловить ротом сніжинки, що насправді є попелом із підпаленого сміттєвого бака. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. А в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі.